Добрий вечір, Одещина. Чому адміністрація організовує та проводить так багато міжнародних зустрічей? По-перше, в ході міжнародних зустрічей ми постійно наголошуємо на необхідності збільшення поставок партнерами озброєння для потреб наших Збройних сил. По-друге, на роботі портів Одещини тримається наша економіка, також соціальне благополуччя десятків країн – Африки, Азії та Європи. Ми довели це нашою зерновою ініціативою. На сьогодні по ній є два невирішених питання, які ми постійно підіймаємо під час зустрічей з представниками міжнародних організацій та держав-партнерів. Це розширення номенклатури вантажів, а також протидія перешкоджання росіянами проходу суден через Босфор. До речі, черга на сьогодні складає більше 100 суден. По-третє, одним з ключових питань, що підіймається під час міжнародних зустрічей, це гуманітарна допомога Одещині. Протягом останніх 11 місяців ми отримали понад 8 тисяч палет гуманітарної допомоги та 400 генераторів для забезпечення потреб населення регіону та внутрішньопереміщених осіб. І наостанок, але не менш важливо. Метою зустрічі з представниками інших держав є підтримка заявки України у відборі за право проведення Всесвітньої виставки «Експо-2030» в Одесі. Восени цього року відбудеться голосування за країну-організатора. Під час зустрічі з нашими міжнародними партнерами ми постійно наголошуємо на готовності провести Всесвітню виставку саме в Одесі. Тому зараз міжнародне співробітництво є дуже важливою та невід'ємною частиною роботи військової адміністрації. Тихої всі ночі, все буде Україна!